що у кожного на землі є своя друга половинка. І тому сьогодні, 17 лютого 2015 року, серця Руслана та Олени єднаються в сімейному союзі. В союзі любові, щирості, злагоди і поваги. І усі ми станемо свідками цієї чудової і дуже хвилюючої події. Дорогі наречені, ось і настав довгоочікуваний день. Це не просто день, це день народження вашої сім'ї. Саме сьогодні, саме зараз, саме ви стоїте на перехресті ваших життєвих шляхів. Дорогі наречені, виконуючи високий громадянський обов'язок, прошу відповісти, чи готові ви йти пліч-опліч по стежині подружнього життя, любити і поважати один одного, бути разом в радощах і турботах? Чи даєте згоду на одруження ви, Олег? Чи згодні ви, Руслан, розділити долю коханої? Так. Дві долі зведе рушник. Рушник вишиваний стелиться перед вами на майбутній сімейний шлях. І все буде на тому шляху. Сльози радості і розлуки, безсонні колискові зорі, зустрічі і розлуки. Але завжди нас буде вести за собою ваше кохання. Кохання всемогутнє, всевладне і безмежне. Бережіть його. Я прошу вас зробити перший крок у подружнє життя. І прошу вас обмінятися весільними обручками. Запрошую вас скріпити сімейний союз підписами.